Так, бухгалтер тягне дракона. Малого, кажеш, дракона тягне. Веди сюди, чуть-чуть в сторону, куди ти ведеш, відійди. Тягни удилище, він вперся в дно. Та ж підведи його сюди. Розверни, стань другим боком удилищем туди. Підійди ближче до води, не відходь так далеко. Мотай і підходь, мотай, мотай. Ні, давай. Ось рибку невеличку не вон витягнути. Давай сюди, давай. Ого, великий, красавець. Тьоща вже буде доволен. Який грам? Є. Дай вигусти. Нема. Як нема? Та так нема. До кілограма ще далеко. Грам 800. Чого, тяжко мені чує? Упереді не слухати. Зараз саме цікаве, як Рома буде його випускати в садок. Це номер. Задом заходить, бачиш. Та лучше втопив.